День вишиванки, його важливість та змістовність будемо говорити з гостем, який прийшов до нашої студії. Це Ярослав Безкровайний, актор театру та кіно. Дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Звичайно ж, розуміємо, що вишиванка – це зараз таке свято, коли усі, ну майже всі, скажімо так, розуміють важливість. Так? Дехто носить постійно вишиванку, дехто тільки приєднався. Хотіла запитати вас, ви з вишиванкою усе життя? З народження чи пізніше це прийшло до вас? Так, скажімо так, я вітаю вас. А це по-перше. По-друге, я скажу так дуже хитро. Я завжди з вишиванкою в серці, а інколи з вишиванкою на тілі. Ну так, так. Це якісь особливі події, так, для так, вас? Так, ну мені здається, що, по-перше, мені, мабуть, не хочеться перетворювати вишиванку в щось таке буденне і робоче. Угу. Тобто це має бути на щось, ну, на якісь великі свята, коли в мене якийсь дійсно піднесений гарний настрій, тоді вишиванка, як мені здається, в самий раз. Угу. От, тому не щоденно. Ну, звичайно, так. Вишиванка – це справді важлива така річ повинна бути в людини. І якщо там є символіка, якою ви, ну, яку ви розумієте, хоча б так, можна так сказати. Тобто не просто, ну, може бути і квітковий орнамент, але теж має якесь значення. От що для вас означає вишиванка? Ну, зараз на мені, до речі, на жаль, вишиванка, наприклад, не ручної роботи, але попередня вишиванка моя була, це вишиванка ручної роботи і роботи руки моєї матері. Ой, тому та це, звичайно, що настільки важливо. Ця вишиванка була для мене дуже дорога. Ви, до речі, з Тернопільської області, і там більше якось цінували традиції. Вишиванки були, мабуть, з самого народження в людей або хоча б з дитинства. Я думаю, що річ, мабуть, в тому, що там трішки менше забороняли вишиванку. Угу. Тому там довший час можна було носити вишиванку. Угу. Тут центральна і східна Україна, тут просто, ну, це було дуже все серйозно. Угу. З заборонами. І, ну, ви носили, так? В дитинстві? Я так, в так, звичайно. У мене досі є на горищі є якісь старі мої вишиванки, в які вже навіть мої діти не влізуть. Ага, це дуже кльово. Але мама зараз вишивала. Так, але в мене і бабуся дуже гарно вишивала, і в неї були вишиті цілі коври, які на стіну вішались, там по 2-3 метри, такі величезні полотна. Ну, це вишивалось на мішковині. Ну, це все було, ну, дійсно складна робота, тому що сама мішковина по собі, вона важка для того, щоб з нею працювати. Плюс нитки були товсті, це все було. Ну, і там такі, ну, такі малюнки, такі візерунки, що це дуже дорого. Зараз, до речі, я, коли був на Західній Україні, я забрав вишиванку, яку носила ще колись маленькою моя мати. І зараз цю вишиванку носить моя доця, і вона дуже прекрасна вишивка, і орнамент настільки сучасний, що це просто, ну, мені здається, вишиванка – це, ну, це дійсно без всяких перебільшень і без пафосу, це, ну, це реально код нації. Так, звичайно, що якось є регіони, де більше вишивали, де люди це могли робити і розуміли цінність, і якось з народження намагалися дитині вишити обов'язково сорочку, обов'язково, щоб був костюм якийсь вишитий, щоб прикраси якісь були, так? Тобто, ну, це люди вміли вишивати майже всі. Справді, трошки спрощеним видалося таке життя у людей, які, ну, іншим, можливо, могли займатися, хоча могли і вишивати також, але, ну, не склалося, не так вишивали. Ну, ваш регіон якось так вишивали, і там люди могли порадувати один одного саме такими виробами, дуже гарними. Чи пам'ятаєте ви ось, який орнамент, ну, для вас найбільше він підходив, з яких кольорів, і що більше вам подобалося? От що зараз, наприклад, у вашої донечки, що то за вишиванка? Ну, скажу, що особисто мені, ну, от реально дуже подобається червоний, чорний колір. Це, ну, можливо, воно це теж, якщо вважати вишиванку кодом нації, то червоний, чорний колір, це для мене, ну, мені здається, це найкраща вишиванка. Шкода, що немає чорного льону, тобто, хоча колись були і природні барвники, тобто колись з бузини, може, так, там теж, так теж окрашували якось льон. Зараз, звичайно, можна тканину будь-яку взяти, але мені хотілося, щоб вона виглядала доволі автентично. Тобто, моя якраз попередня вишиванка, де була прикладена рука моєї матері, вона була пошита ще з такого, я спеціально купляв тканину, знаходив такий товстий льон. Угу. Не такий оцей, скажімо, як зараз, базарний тоненький льон. Це був товстий такий льон, вона була дуже схожа реально на таку автентичну. Ну, домотканий, так? Так. Угу. Він був дуже схожий на вишиванку такого 19 століття. А колір який?
не фарбована. Ні, не фарбована, була ідентична просто от кольору такого цупкого льону. Клас. Ну, це справді носити. Ще треба, знаєте, мати ну, сміливість носити і розуміти, що ти носиш, так? Тобто, якщо ви обираєте вже таку, то ви знаєте, що ви робите. І знаєте, для чого, і як ви будете носити, з чим. З чим, до речі, можна поєднувати вишиванку? А, ну, мені здається, будь-з чим. Я, до речі, ще, скажімо, до того, коли це стало мейнстрімом, я просто чомусь не знаю, з чого, ну, так в мене... До 14-го року, тобто я вже носив вишиванку нормально в Дніпрі, і цю якраз материнську вишиванку я любив носити з, просто з блакитними рваними джинсами, з кедами. Ну от як зараз, так? Десь, рвані десь, джинси. Десь приблизно як зараз. Десь приблизно так само. І при тому, що кеди в мене були тоді теж під колір десь і цей, натурального льону, тому це все, ну, Боже, головне носити вишиванку і головне вірити і знати в те, що ти носиш. Ну так, я, до речі, теж носила дуже давно вишиванку, там мені 16 років подарували, і я пам'ятаю, що для мене теж це було особливо, але настільки вона привертає увагу, взагалі люди дивляться і от ти розумієш, що ну, очі прикуті до твого одягу. Так, очі прикуті і це правильно, мені здається. Зараз, можливо, менше очі вже прикуті, тому що зараз це стало більш популярним, так. А тим паче на таке свято, як День вишивки, то зараз, наприклад, дуже багато людей на вулиці, я бачив у вишиванках, це дуже тішить, до 14-го їх було набагато менше, тому я дуже радий за цей прогрес. Добре, що є такий мейнстрім, так? Це ну, прекрасно. Це чудово. З моди ми, це повинно перерости вже в таке свято, яке справді буде рідні душі збирати. От я думаю так, коли люди будуть розуміти, що саме для них вишиванка, що вона означає, який символ несе, який код повинен бути. І коли це все прийде, то ось тоді ми вже станемо ну, більш сумлінними громадянами, мабуть, ну, так. Ну, мені здається, що це ж будь-яка традиція, вона виходить спочатку з чогось такого, ну, що робиться не завжди, що спочатку буває просто як протест якийсь певний, а потім вже вирішують, ну, давай ще раз повторимо цей протест, а давай вже двоє, а потім троє збираються. І потім воно поступово переростає вже в традицію. Ну, це те саме, як якісь свята виросли спочатку просто з якогось там, я не знаю, коли люди йшли з поля і співали пісень, ну, просто їм так було легше, це був їхній такий відпочинок. А потім це переросло в традиції, і вже з'явилися якби спеціальні пісні, які називали там посівні чи засівні пісні. Ну, тобто, звичайно, що така якась річ, ніби побутова, потім з часом може перерости в щось доволі таке велике, значимо, що якийсь культурний такий пласт. Ярослава, а ви зараз актор театру, так? Тобто з кіно, кіно зараз не дуже добрі часи, так? Я розумію, що нічого зараз не знімається. Чи є такі пропозиції? Хтось вас запрошує? В мене вже були перші проби в цьому році, але поки що я про проєкт розповісти не можу, бо я не знаю, чи мене затвердили, чи ні. Але з того, що я прочитав, проєкт має бути доволі потужним, і він на актуальну тему. А в Україні будуть зніматися? Так. Знімати. Так, це наш буде проєкт. Знімають в Україні, але... Задіяно, мені здається, біля 6-7 країн європейських. Угу. Ну, до речі, якраз хотіла сказати, що зараз у багатьох країнах світу режисери якраз знімають кіно про Україну. І саме про події в Україні, і чому б наші актори не могли бути задіяними, адже вони справді зіграють вже точно 100%, так як потрібно. В цьому проєкті і українські актори, і українські режисери. Але я так розумію, що фінансування буде закордонне. Ну так, тому що важко в Україні зараз знаходити, зараз, мабуть, гроші. Зараз, на жаль, фінансування кіно просто зупинене. Так. З приводу акторської діяльності, які ролі вам зараз дають, чи як у вас взагалі відбувається з цим? Мене довго не було в театрі, ну це, мабуть, одна з найбільших пауз в театрі. Я не був в театрі тільки 2 місяці. Через кіно? Чи через що? Ні, ну просто через те, що була війна. Я прописаний в іншому регіоні, на Західній Україні, і я туди приїхав. І 28 лютого я, як чесний громадянин, пішов, записався в військкомат на звірку даних, а десь... В тероборону, так? Це я записався в військкомат, для перевірки даних, а десь в кінці березня я вже вступив в лави територіальної оборони. От, і ну, я не міг виїжджати звідти, тому що я там прописаний. Тобто я довший час проходив кілька комісій, мав вже йти в армію, але
так склалися обставини, що я не пішов, але повинен був бути там, і, ну, і плюс служба в ТРО. Але зараз повернувся, і зараз, ну, я повертаюся в старі ролі, в старий матеріал, і, ну, він стає для мене зараз новим. Ну так, ну, що вам доводиться грати? Ну, що більше подобається, щось, можливо, менше, щось, можливо, з іншим баченням ви вже виконуєте? Ну, як би сказати, з іншим баченням? То моє бачення, я просто дуже люблю якісь драматичні речі. От, але в театрі мені якось здебільшого такі ролі попадають характерні, не зовсім драматичні, більш комедійного характеру. А, комедійного. Так. Так, це добре. Ви, до речі, як комедійний актор теж себе проявили, і багато людей вас якраз і впізнають саме через те. Ну, я розумію це, але ну, кожному актору хочеться грати не те, що йому дають грати. Ну, здебільшого так. Мені дуже хочеться, не знаю, глибоке можливо, через зіграти, те, так? Так. А можливо, наприклад? Через те, що, не знаю, просто якусь дуже людські глибокі переживання, справжні такі. Я десь в мене був, мені здається, в соціальних мережах, я навіть викладав, коли був ще карантин, ще ті часи, коли був карантин. Це вже ми такими пластами історичними пішли. Так. Був карантин, колись така була справа, як ковід. І тоді ж всі все стало на паузу, я записував якісь монологи. І я взяв собі монолог там, німецького офіцера із кінострічки «Список Шиндлера». От. Ну і там дуже є класний монолог в кінці з цієї стрічки, коли він розповідає про те, що він міг би врятувати набагато більше людей. Це той офіцер, який вивіз більше тисячі євреїв десь на якийсь свій завод, і їх туди викупив він із лагеря, вивіз на свій завод, і там до кінця війни вони у нього працювали. А коли вже Германія оголосила про капітуляцію, він їх рівно 0-0 годин, 1 хвилина відпустив всіх. І сказав, ви всі вільні. Ну, він їм якби подарував і життя, і свободу. І в нього є дуже кльовий монолог про те, що він був доволі забезпеченої сім'ї, в нього був великий бізнес, він мав заводів багато, мануфактури всілякої. І він розумів, що за ті гроші, які в нього були, він міг врятувати набагато більше людей. Але, на жаль, цього не зробив. Ні, ну, ось такі якісь глибокі роздуми, переживання він може. А от скажіть, вам просто переходити от з однієї, ну, справді, комедійний актор і драматичний, і ось саме з такими глибокими переживаннями, це зовсім різні ролі. І, мабуть, треба готуватись якийсь час до того, щоб перевтілитись. Вам це складно робити? Чи, ну, з якою роллю вам легше впоратись? Ну, в ідеалі, звичайно, щоб тебе було багато часу на підготовку. Але, наприклад, якщо, можливо, десь в кіно у нас є там якийсь інколи там місяць, може інколи навіть і більше, для того, щоб підготуватись до ролі, то в театрі цього часу немає. Ну, ти сьогодні можеш грати драматичну роль, а завтра ти можеш грати комедійну роль. Угу. І як тоді це перевтілювати швидко, так? Тому що треба війти, мабуть, в той ритм, так? І вже сьогодні ти такий підготувався, завтра ти інший. Ну, дивіться, ми ж от зараз ви ж по одному існуєте. Ну, так, але це я. Але це я. Так. Знову але ж коли ви, наприклад, прийдете додому після роботи, ви будете вести себе по-іншому. І теж це буду я. Це теж ви, і це все в одній добі. Так. А якщо ви будете йти додому і зустрінете якогось друга, якого не бачили 20 років, то ви будете вести себе ще по-іншому. Але це теж будете ви. Тому, в принципі, головне повірити, якби в житті вам не треба вірити, бо з вами все це відбувається. Ну так. На сцені все це не відбувається. На сцені це запропоновані обставини, так воно називається. І головне повірити в те, що ну, це зараз з тобою відбувається. Тоді буде і набагато легше. Угу. Тоді не треба нічого перебудовувати в собі. Тобто готуватися, звичайно, що підготовка якась може по тексту, так? Але так. Внутрішньо, то просто повірити, що тут зараз, ну не знаю, там 18 сторіччя, і я, наприклад, там Микола, я граю свою роль, і все, і я такий. Ну, наприклад, так, звичайно. Це дуже, наприклад, побудова. Ну, часто говорять, дивіться на дітей і вчіться в дітей. Ну, тобто дітей не треба заставляти вірити в гру, яку вони грають.
Ну, це просто якесь щось надзвичайне. Я нещодавно з балкона дивився, як моя донька там сидить в пісочку, щось грає, колупає, збирає з якоюсь пластмасовою посудою. Ну, це ж пісок. Що ти готуєш, якщо цього ніхто не буде їсти? І ти ж знаєш, що ти береш пісок і готуєш. Вона ж це, це розуміє. Але це не позбавляє якоїсь правди в тому, що вона робить. Ну так, так. Це справді класний такий приклад. Дійсно, діти можуть справді показати щось неймовірне, і вони для того нічого не роблять. Вони просто вірять. І тому для актора, так, є якісь технічні речі, які треба перебудувати і підготуватись до ролі. Але є основна річ. Ну, це просто, ну, це сліпа віра в запропоновані обставини. Ярослава, а от ви коли поїхали до себе туди на батьківщину, то вас там вже прийняли як відомого актора, чи? Так, ну не так, що прям з короваєм, з хлібом і сіллю. Мені здається, всі ж бачили. Так, 25 лютого це було нікому було не до цього, щоб зустрічати. Але так виявилось, що так, вже мене там трішечки впізнають десь в магазинах і ще десь. І вже трішки запрошували кудись на якісь там, десь подивитись, якісь концерти, щось розказати, якісь інтерв'ю. Як ви до цього ставитесь? Ну, це така слава невеличка, так? Яка все одно йде, але ж ви така людина щира, так чиста дуже. І мені здається, що вам ніяково не зручно, що вам щось пропонують, що вас пізнають. Ні, воно інколи там приємно. Так, ну, коли ти... Так, приємно. Була одного разу смішна ситуація на пошті. Я щось відправляв. У мене, до речі, є рідний брат, з яким ми дуже схожі. А зараз, коли у нас зачіски однакові, то ми з ним ще максимальніше схожі стали. Бороди, зачіски дуже схожі. І ми щось там з дружиною відправляли на пошті. І я таки заходжу, знову коробку якусь ставлю, йду по іншу коробку, і стоїть якийсь чоловік, і такий... тягнеться до мене вітатися, як ніби він мене 20 років не бачив, тут побачив. І я такий розумію, що він, мабуть, переплутав мене з братом, бо часто зі мною там вітались, і я вітався, розуміючи, що не зі мною вітається. Ну, я не звертаю уваги. Я так, добрий день, кажу, ви, мабуть, переплутали, я не Василь. І пішов. Взяв іншу коробку, приходжу. Він каже, та ні, це я не переплутав, каже, я вас знаю. І каже, ви ж цей, ну, актор в нас звідси, ви ж це. Я кажу, ой, да, ой, я кажу, точно, я думав, що ви мене просто з братом переплутали. І пішов по іншу коробку, по третю вже. А моя дружина стоїть в черзі. І він підходить до моєї дружини і каже, ви знаєте, хто це був? Вона така, угу. Каже, це мій чоловік. І це було так, ну, це ситуація доволі, ну, приємна і смішна. Ну, смішно, ну. Так. Але ж часто так акторів, ну, особливо, коли вони бачили вас в ролі, думають, що ви в житті такий. Тобто це не ваша роль, а це ви. А ось не зіштовхувались ви з таким, що ось сприймають саме так, як героя? А з таким не зіштовхувався, але зіштовхувався з тим, що мене не впізнають. Навпаки, не впізнають. Тобто, от кажуть, так ти там якийсь в кіно зовсім не такий був. Ну, тобто, вірять і думають, що я от, маю бути такий в кіно. До речі, наприклад, в нашій теробороні я з хлопцями десь півроку, мабуть, ми ходили на навчання, на всілякі стрільби, і ніхто не знав, хто я. І що, так і не дізналися? Потім вони вже потихеньку десь почали цей казати мені, слухай, а це не ти там от цей? Я кажу, та я. Так, а ти що? Це? Я кажу, та я актор. Так ти ж оте там ти. І потім вже, коли вони почали розуміти, потім. О, та вони, мабуть, спочатку... раді були, що з ними. Так, потім вже це було якесь таке, але перших кілька місяців, ну десь півроку, можливо, більше. Ну, плюс я там такий ходив. Я казав, до нашої перемоги битись не буду. А, з бородою? Борода а така зараз була, це тільки ви вже без бороди. Так, трошки зараз менше. Я трішки підгонив, бо. Але цей. Ну, воно приємно, звичайно, але інколи доволі незручно. Ну, хоча, наприклад, от я перед приїздом сюди в Дніпро, в мене є така моя улюблена керівничка, з якою я робив перші кроки свої в театральній професії. Вона викладає ще досі в училищі культури, в коледжі культури Теребовлянському. І я якраз перед приїздом сюди ще заїхав на один день до неї, і там робили певну зустріч зі студентами, трішечки так би, розказував про професію. І, наприклад, от найбільше, що мені, ну це дійсно, без всякого кривляння душею, я кажу, я буду радий, якщо, наприклад, після цієї сьогоднішньої зустрічі нашої,
хоч хтось один там пов'яже свою долю з цією професією, і в нього все вийде. Ну, це буде кльово. Я, на жаль, в мене, наприклад, коли я навчався, в мене не було таких зустрічей. Я був би шалено радий просто, якби, ну, по-перше, тоді не так було багато українського кіно, коли я навчався. Ще в училищі, то взагалі це 2003 рік, там, ну, тобто, про це один-два фільми десь знімались, і, ну, це було все дуже складно. Зараз вже багато цього всього, і я намагався пояснити, що це насправді все дуже близько, ну, вже дуже близько і дуже реально. Тільки треба трішечки попрацювати. Так, ну дуже хочеться, щоб було багато акторів українських, саме україномовних. Щоб не просто українських, бо у нас українських акторів багато, достатньо таки. Але часто вони не в Україні брали участь у зйомках, і ми теж це теж знаємо. Ось сьогодні вже ситуація, мені здається, докорінно повинна змінитися, тому що ну, український актор з українським походженням і баченням України, і з розумінням, і з мовою, от саме таких акторів, мені здається, нам не вистачає зараз. На ваш погляд, як? Дивіться, я скажу так, чесно і відверто. Зараз йде велика екзистенційна війна прекрасної української вишиванки зі смердючою косовороткою. Так само, як і йде війна мови проти язика. І я більше як переконаний, що цю війну ми повинні виграти, і це... Ну, беззаперечно, має відбитися на нашому мистецтві і кіномистецтві також. Так, це... Навіть це... українських продуктів було дуже багато російської мови. Угу, ну, так, бо тому, так, що воно робилось на кілька ринків пострадянських країн. Тому це все так заходило, ну, нормально. Ну, кожен хоче заробити гроші, тим паче продюсери і продакшени. Тому це робилися такі універсальні якісь продукти без... геолокаційних прив'язок, щоб не було зрозуміло, де відбувається дія, але російською мовою. Ну, ваша рідна ж українська, так? І так. Вам би зручніше було б українською спілкуватися і в кіно, так? Але... 358 тисяч. Так, звичайно. Раз. Але ж доводилося, так, переходити і на російську. Доводилось, і навіть часи... зараз все одно мені доводиться грати російськомовних сєпарів. Все одно чомусь інколи російськомовні сєпари. Ну, це буде не завжди, я так сподіваюся. Угу. Ну, ви все одно готові до будь-яких ролей, так? Навіть якщо це... А, чи готові ви до того, щоб відстояти, сказати, ні, я тут, можна змінити щось, щось чи як? Ви відмовитесь, якщо вам це буде не до душі, наприклад? Ну, дивіться, є, наприклад, речі якісь, які дійсно йдуть всупереч моїх якихось переконань. І я до останнього буду старатись, щоб спочатку буду старатись якось це обтікаємо трішечки, але щоб ми якось пом'якшили. Дійшли консенсусу, так. А якщо цього не відбудеться, то інколи я можу йти на кардинальні міри, і така, якби такі випадки були навіть там з режисерами в театрі, коли трішечки якесь моє трактування, бачення і розуміння української. Ідентичності і бачення і розуміння української ідентичності режисера були зовсім протилежні, і ми з цим режисером розійшлися, я відмовився. Мені, як скажімо так, дозволили не працювати в цій виставі. Ну, зараз як у вас? Все налагодилось, все зараз добре? Зараз, мені здається, українського продукту буде дуже багато, і я дуже сподіваюся, що акторам українським, і в тому числі україномовним акторам буде набагато легше дихати. Ну так, звичайно, і дихати, комфортніше працювати і взагалі розуміти, де ми знаходимося, що ми можемо нести. Так? А якщо це український театр, то тут просто ну, не може бути сумнівів. Ми нещодавно якось з дружиною щось розмовляли, і вона, я щось сказав, давай якось треба посваритись, різко скажи, а ну різко скажи. А я кажу, але українською. Вона каже, ну українською не вийде різко, бо вона дуже мелодійна. Ну, тобто, ну, ну насправді, ну воно і справді є. Наприклад, російська мова, вона дуже така з гострими кутами. Українська мова, вона така кругленька. І навіть скандали української мови, вони такі круглесенькі. А російська мова, такі, да, такі оці всі скандали. І тому, коли ти навіть якісь одну і ту саму ідею доносиш однією мовою іншою, воно звучить зовсім по-різному і впливає зовсім по-різному, тому що це вібрації.
Ярослава, ну я думаю, на цій такій гарній ноті про те, що українська мова в будь-якому варіанті може бути добрішою, щирішою, так, і приємнішою для навіть українська лайка звучить набагато мелодійніше і кругленько. 100% справді, Ярослав Безкаровайний. Ну, наостанок, будь ласка, невеличке таке побажання для нас, для всіх, для українців, будь ласка. Сьогодні, в День вишиванки. В День вишиванки хочу побажати всім нашим українцям, щоб ви дійсно носили наше українське ДНК в собі, в серці. Слава ІСУ і ЗСУ. Вірте, в Збройні Сили України переможемо обов'язково. Ярослав Безкаровайний сьогодні був у нашій студії. Дуже дякуємо вам за вашу позицію, за те, що ви зараз робите, що ось так українською стараєтесь і що все буде у нас добре. І ми віримо в це, все робимо для цього. Так? Звичайно ж, будемо працювати на різних фронтах, на різних полях, але все одно все робимо для одного. Для того, щоб наша Україна була сильною, вільною, незалежною і ось такою країною, на яку хотілося б дивитися, так, іноземцям. І мати її як взірець. Так, так саме так. Буде. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дякуємо, що були з нами. Дивіться нас ще в YouTube. До побачення.